Міністерство охорони здоров'я України запустило першу електронну медичну систему «Е-Хелс». Мукачівський район став першим у області, де наразі пацієнти за допомогою цієї системи зможуть записатись на прийом до лікаря у режимі онлайн. Три тижні тому назад ми починали власне запуск цієї системи в районі, почали навчання з реєстраторів, це середнього медичного персоналу, і далі всі лікарі, які задіяні в первинці з декларування населення, пройшли навчання. Це три тижні навчання, 84 медичних працівника, і після закінчення навчання на протязі цілої неділі ми їздили в заклади охорони здоров'я амбулаторні, де підключали систему до Києва. Серед плюсів запровадження такої системи є відсутність черг та економія часу. Адже зараз пацієнт матиме змогу записуватись на прийом до лікаря на зручний для нього день та час, не виходячи з дому. У нас є повністю інформація про розклад лікаря, про місце його прийому, номер телефону, за яким до нього можна звернутися, і його фотографія, щоб чітко пацієнт розумів, до кого, як, коли він може звернутися. Щоб записатись на прийом до лікаря онлайн, варто зареєструватись у базі системи «Е-Хелс». Це можна зробити на сайті проектного офісу «Е-Хелс» через комп'ютер або смартфон. Якщо пацієнт не може зробити цього самотужки, він має змогу звернутися за допомогою до реєстратора лікарні. Тепер мені треба вашу письмову згоду на те, що ви мені даєте свої документи, на те, що на їхню обробку. Паспортні дані, ідентифікаційний код. Будь ласка, тут мені треба написати вашу фамілію, ім'я по батькові, напишіть, де ви живете, і тут знизу підпис. Перш за все, людина приходить перший раз із паспортом, із своїми даними, персональними даними, які є в обробці. Я їх, якщо беру, то я даю обов'язково, щоб підписали паперову згоду. Якщо її немає, я не маю права брати і записувати на прийом до лікаря даного пацієнта. Перехід на онлайн-режим запису спростить процес надання первинної допомоги не лише для пацієнта, а й для лікаря. Це веде лише до одного – до упорядочення. І зрозуміло, що я не хочу сказати, що всі пацієнти однакові, але все ж таки поставити на місце, що от тоді прийом, тоді прийдеш, тоді ти, то пунктуальність буде, по крайній мірі. Введення електронної системи дасть можливість скоротити, по-перше, час на ведення паперових документації. По-друге, з'являється можливість для пацієнта, звичайно, от, що було сказано безпосередньо зараз, електронного запису. Обов'язковою умовою для онлайн-запису є наявність інтернету. Проте, на жаль, не всі села Мукачівського району мають швидкісний інтернет. Будемо надіятися на те, що при розширенні покриття мобільним зв'язком для населення гірського це буде значно краще. Тому що з'явиться можливість вже не їхати, особливо в зимовий період, коли є труднодоступні дороги, інколи добратися до села неможливо, крім спеціалізованого транспорту, не доїжджають автобуси, не їде інший транспорт. Так що от безпосередньо, якщо буде можливість з пацієнтом переговорити по мобільному телефону, отримати повідомлення, що потребується така допомога, це наразі актуально. Оскільки ще не всі люди знають про необхідність запису до лікаря онлайн, ще мають місце і живі черги у лікарнях. Таких пацієнтів також будуть приймати. Справа в тому, що є в цьому моменті є додаткові можливості. І людина записана, але є маленьке віконечко, в котрому можемо ось ж запис, скажімо, скоріше, не можна і за 10 хвилин, можна зараз 3-4 хвилини рецепту виписати, відпустити людину, можна звати ще одну людину. Це доволі такий широкий спектр можливостей, де ця програма. Вона і лабільна, скажімо, ми можемо за якийсь час і кількох прийняти людей, але можемо і одну людину трошки довше розширити по можливості, або записати по мірі присутності людей на прийомі. Наразі Оксана Міняєва, завідувач Кольчинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, стала першим лікарем, до якого пацієнти вже записалися через електронну систему. Зранку ми приходимо на роботу, дивимося план прийому, котрий уже, напевно, вчора чи позавчора був зареєстрований, або навіть вже на майбутній тиждень є реєстрація, я бачу. От, і таким чином складаю свій графік роботи на протязі дня, але якщо є невідкладний виклик, у нас є телефон, у нас є мобільний зв'язок, у нас є автомобільний транспорт, невідкладна допомога, ми виїжджаємо, виходячи з того, який це виклик, ми ж уточняємо, який стан, що ми, чи можемо ми відкласти, скажімо, на годинку, на півтори годинки, чи відкладати зразу, ми виїжджаємо. Як бачимо, процес запущений і поступово всі громадяни будуть долучатись до електронної медичної системи. Проте не лише онлайн-запис до лікаря у перевагах такої системи. Вже через 3 місяці лікарі відійдуть від паперових рецептів і перейдуть на електронні.
Ви знаєте, що програма «Доступні ліки», яка функціонує вже наразі, з квітня, з 1 квітня, це офіційна заява на МОЗ, буде функціонувати вже електронний рецепт по програмі «Доступні ліки». З березня місяця почнеться реєстрація аптек в системі eHealth, і аптеки зможуть створювати, ну, скажімо так, можливість пацієнту звернутися з електронним рецептом і отримати свої ліки в електронному режимі без паперів. Лікар зможе в системі створити номер, просто унікальний номер рецепту. Пацієнт його буде бачити в особистому своєму смартфоні, звернутися до аптеки, отримати препарат. Що знову ж таки спрощує писанину зайву, бюрократичну цю складову, яка в нас все ще продовжує залишатися невід'ємною частиною роботи лікаря. Окрім того, планують запровадити електронні картки пацієнта. Безпека даних пацієнта – одна з ключових вимог до eHealth. Оскільки у системі з'являтиметься щоразу більше інформації, то рано чи пізно там будуть дані про стан, здоров'я, діагноз, аналізи, відвідування того чи іншого лікаря, а також рецепти ліків, які призначатимуться пацієнтові. Тобто вся чутлива інформація, яка має бути належним чином захищена. Повну конфіденційність пацієнтам гарантує Конституція України, Цивільний та Кримінальний кодекси, а також закони про захист персональних даних і про доступ до публічної інформації. І маючи на меті перехід до електронного документу обігу, ми маємо розуміти, що ми маємо з часом замінити всі паперові носії, які в нас зараз зберігаються в реєстратурах, на електронні. І цей процес поки що він буде запаралелений. Буде і електронна, і паперова картка. Але тим не менш, після того, як лікар провів прийом і вніс всі дані до електронної картки. Система захисту, яка цих систем є, ми почули сьогодні на нараді. На нараді ж там дуже серйозна система захисту, і попасти у структуру тої чи іншої карточки, того чи іншого хворого нереально. Кінцева мета Міністерства охорони здоров'я – до 2020 року запустити повноцінну систему eHealth, яка б відображала взаємини не тільки лікарні і держави, а й була базою медичних карт всіх українців.